Ну а тепер під бурхливі облески наш Володя клякає на праве коліно перед Сніжаною. Облески нашому нареченому. Я молодий чоловік Володимир. Сьогодні 1 серпня 2021 року. Урочисто клянусь. Що такий букет квітів. Я даруватиму тобі на такі свята. На річницю нашого весілля. На День Ангела. І на День Матері. І на 8 березня. І на Новий рік. І на день народження. Своє. Твоє. І на день танкіста. І решта 365 днів на рік. Дорогі гості, виявляйтесь прекрасні клятви Володимира для Сніжани і нашим молодятам. Гірко!